Україна пережила один з найбільших комбінованих ударів. Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів було випущено по критичній цивільній інфраструктурі. У зв'язку із погіршенням безпекової ситуації рішенням регіональної комісії з надзвичайних ситуацій на Донеччині розширено зону примусової евакуації сімей з дітьми. Новий навчальний рік. Яким він буде для школярів і студентів Покровська та інших населених пунктів області, розповіла директорка Департаменту освіти і науки Донецької ОДА. У Добропіллі зараз не до святкувань. Хоча про серпневі урочистості, День шахтаря і День міста тут пам'ятають і чекають на часи, коли знову можна буде зібратися разом. З валізами в руках та рюкзаками за спинами група із 14 школярів Покровської громади вирушила у табір до мініатюрної, але колоритної Мальти. У понеділок, 26 серпня, Росія завдала по Україні один з найбільших ударів – комбінований. Про це розповів у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахетів було випущено по критичній цивільній інфраструктурі, по більшості наших регіонів. Від Харківщини та Києва до Одеси і західних регіонів. Загалом, внаслідок масованої атаки постраждали 15 областей. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи ППО, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя. На жаль, є загиблі і десятки постраждалих. Усім надається необхідна допомога. У населених пунктах, де це потрібно, для тимчасового перебування громадян розгорнуті пункти незламності. На місцях працюють рятувальники, поліцейські, медики, психологи, співробітники Червоного Хреста. На Донеччині розширено зону примусової евакуації сімей з дітьми. У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації сьогодні на засіданні регіональної комісії з питань надзвичайних ситуацій було вирішено почати примусове вивезення дітей із батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками із ряду населених пунктів Костянтинівської та Селидівської територіальних громад. В області цілодобово діє гаряча лінія кол-центру, куди можна звернутися з питань евакуації. За кілька днів стартує новий навчальний рік. 2 вересня у понеділок його офіційний початок. А тим часом у багатьох містах області триває евакуація дітей. І Покровськ не виняток. Тому освіта Донеччини і надалі є дистанційною. Будуть працювати 254 заклади загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися 80 тисяч учнів. Також будуть в дистанційному форматі працювати 156 закладів дошкільної освіти, в яких будуть здобувати освіту 6,3 тисяч вихованців. Тетяна Сідашева каже, протягом цих 2,5 років, зокрема й за допомогою благодійників та донорів, намагалися максимально забезпечити необхідними гаджетами як учнів, так і педагогів, аби вони мали змогу зручніше підключатися до онлайн-занять. Також до нового навчального року ми вже отримали більше 85% нових підручників для учнів 7 класу та осіб з особливими освітніми потребами, а також ті підручники, які не отримали в минулих роках для учнів 5 і 6 класів. І всі начальники управлінь, директорі закладів, в принципі, сьогодні опрацьовують питання, яким чином до кожної дитини, яка знаходиться на території Донецької області або виїхала за межі Донецької області в безпечні регіони України, і таким чином може отримати нові підручники для того, щоб можна було
навчатися, якісно навчатися. Усі освітні заклади Донеччини надалі працюватимуть у дистанційному форматі. Це стосується як вишів, закладів професійно-технічної освіти, так і шкіл і дитячих садочків. Учні зі своїми наставниками продовжують показувати гідні результати на конкурсах та олімпіадах, стають одними із кращих та мають низку нагород. Аби таких дітей підтримувати та мотивувати більше, є певні плани. Зараз уже ми закінчуємо підготовку всіх організаційних заходів, щоб з 1 вересня учні Донеччини отримували стипендію від голови Донецької обласної державної адміністрації, начальника військової адміністрації Вадима Пілашкіна, отримували щомісячну стипендію протягом навчального року. Дітям зараз не вистачає живого спілкування. Слухати та розуміти вчителя також краще, сидячи поруч за партою. І в багатьох регіонах така можливість є. Головне, аби заклад був безпечним, з добре облаштованим укриттям. Це буде для них можливість соціалізуватися та інтегруватися до нової громади. І для цього потрібно саме нашим людям, переселенцям, звернутися до адміністрації школи за місцем перебування. До повномасштабного вторгнення у школах області працювало понад 14 тисяч вчителів, нині ж близько 8. Чимало педагогів знайшли нове місце роботи. Особливо вчителі фізики, математики, тобто математично-природничих дисциплін, користуються попитом. Всі знають, наскільки освіта Донеччини потужна, наскільки відповідальні наші педагогічні працівники і залюбки їх беруть у свої заклади з повним навантаженням. Контингент здобувачів професійно-технічної освіти налічує близько 4 тисяч осіб. Продовжують роботу 17 закладів, 6 з яких вже релоковані до інших областей. Це і Дніпропетровська, і Кіровоградська, Рівненська, Тернопільська. І там вже директори закладів організовують очне або змішане навчання. При цьому ми не виключаємо і дистанційного навчання для тих дітей, батьків, які бажають все ж таки займатися на дистанційній формі навчання. Майже 900 закладів освіти Донеччини зазнали пошкоджень внаслідок російських обстрілів, а 192 споруди знищені вщент. Як і у всіх містах Донбасу, у Добропіллі зараз не до святкувань. Хоча про серпневі урочистості День шахтаря і День міста тут пам'ятають і чекають на часи, коли знову можна буде зібратися разом на великому стадіоні, обійняти рідних та друзів. Місто у Доброму Полі взагалі славиться тим, що тут живуть патріоти своєї батьківщини. Де ще почуєш стільки позитиву на адресу одного міста? Місце – це взагалі найкраще у світі. Тому воно вистоїть. Вистоїмо. Це мій рідний город, місто. Рідне місце, так що за все. За шахтарський край, за тяжелі условия роботи. Работать, ну, тут робочий народ живе. Я працюю тут все своє життя. Мені рідний кожен куточок, всі мої рідні, близькі тут. Я росіянка. Я росіянка і вже тут 57 років. Це місто я ні на що не проміняю. Тихе, спокійне, люди добрі. Тут народились мої діти. Шахти свої любимо. Кращого міста в світі немає. При слові «Добропілля» у місцевих одразу виникають асоціації з дитинством, школою, народженням дітей, рідним трудовим колективом. І, здається, випадкових людей навіть зараз тут немає. Бо і в переселенців одразу виникають почуття симпатії. Якщо порівнювати зараз з Покровськом, то тут набагато більше життя. Стільки людей переїхало. І я також. В принципі, місто хороше. Маленьке, але перспективне. Весь час тут щось нове відкривається. Компактне місто, є все для відпочинку, для спорту. Хочеться, щоб всі тут і залишились, щоб пошвидше війна закінчилась. Ніхто не знає, яким буде майбутнє Донбасу, але для всіх своїх жителів Добропілля стало великою частиною життя. Саме тут починалась і триває справжня дружба і велике кохання. Створювались родини і партнерство, завдяки якому у місті і сьогодні розвивається бізнес. А ще місцеві кажуть, що міцні добропільські зв'язки не під силу зруйнувати жодній ракеті. Певне
той час, коли ми будемо знаходитись в літаку, або, наприклад, коли ми будемо діставатись з аеропорту до гостиниці, може не бути, ну, наприклад, зв'язку. Покровські школярі та їхні батьки уважно слухають Валентину Рудик, директорку загальноосвітньої школи номер 9. Вона супроводжуватиме групу із цих 14 дітей. Разом чекають автобус, адже за кілька хвилин вирушать до мініатюрної, проте колоритної Мальти. Це був дуже такий плідний навчальний рік, дуже важкий, напружений, бо і через ці постійні обстріли. Дуже добре, що отак у серпні перед цим 11 класом організували таку подорож, щоб набратися нових сил, енергії, щоб бути здатним на нові звершення. А ось Сашко вже за кілька днів переходить у 8 клас. І хлопець повністю згоден із тим, що такий вояж точно запам'ятається надовго. Серед тих, хто їде зі мною в подорожі, багато моїх знайомих. І це буде гарним поводом познайомитись ближче і стати гарними друзями. Взагалі, за кордоном я був один раз, і ця подорож стала для мене дуже великим сюрпризом. З нашими дітками їде наш директор, ми його дуже поважаємо, любимо. Ми на неї дуже сподіваємося, вона відповідальна, нашим діткам буде з нею в безпеці. Ми віримо, що все буде добре з ними. Мальта – найменша у Європі країна, розташована на кількох островах у самому центрі Середземного моря. Протягом багатьох тисячоліть вона приваблює мореплавців та мандрівників, політиків і вчених, і просто допитливих людей з усього світу. Дізнався за місяць до цього, був дуже здивований. Це моя перша подорож дуже так далеко. У мене немає слів. Переживаю, бо не знаю, яка буде обстановка у Покровську. Після цієї подорожі, мабуть, вже буду десь у другому місці евакуюватися. Школярі вже очікують яскравих спортивних та розважальних заходів. Впевнені, що поїздка точно стане захопливою пригодою. І навчить не лише бути трохи самостійнішими, але й надасть досвіду та подарує справжній тиждень релаксу. Дуже рада за свою доньку, що вона відпочине, набереться гарних емоцій, нехай відпочиває, все буде добре. Дуже чекаємо від неї гарних фотографій, від живописних місць. За ініціативою Покровської МВА та завдяки спільній програмі Асоціації міст України, Європейського комітету регіонів і реалізується така освітньо-культурна мандрівка. Школярі на деякий час зможуть забути про повітряні тривоги. І Валентина Рудик запевняє, планів у них з цією веселою компанією вдосталь. Побачити світ очима дітей, розвинути і підтягнути свою іноземну мову, адже англомовні табори, як ми знаємо, найкраще знаходяться на Мальті. Крім того, наша подорож буде з собою містити різні екскурсії, як на воді, так і на суші. Я думаю, ми зарядимося позитивом, багато цікавого взнаємо. Попереду досить тривала дорога. Доведеться не лише їхати, але й летіти. Але воно точно того варте. Покровсько-Мирноградська територіальна організація працівників вугільної промисловості в особі керівника Сиротюка Романа Павловича надала нам значну допомогу в доставці дітей зі Львова до Подопишту і в зворотньому напрямку, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Саме цього разу намагалися не оминути увагою школярів пільгових категорій, зокрема і тих, чиї батьки мають статус учасника бойових дій. Із сімей загиблих ветеранів війни, захисників та захисниць України та дітей, які мають статус постраждалих внаслідок збройних конфліктів.